Октонавти зайняти місця. Барнаклс! Квазі! Пейсо! Вивчати! Рятувати! Захищати! Октонавти! Октонавти! Октонавти і горбатий кит-альбінос! То це ви? Капітане, там зовні я бачив. Що тут за суєта? Там зовні щось є. Щось велике. Дуже велике. Я його бачив. Воно велике і біле, і видає такі звуки. Капітане, погляньте на це. Мені вдалося зробити фото того, що там. Це воно. Це те, що я бачив. Що це може бути? Воно велике, як кит, однак кити зазвичай темно-сірого кольору. Друзі, це ж не звичайний кит, це, мабуть, кит-привид. Кит-привид? Так, це підступний звір, блідий і холодний, як місячне сяйво. Він виринає з глибин у нічний час і лякає всіх довкола. Хто б це не був, він дуже жалісливо стогне. Він може бути поранений. Або потребує нашої допомоги. Ми маємо знайти цього так званого кита-привида. Квазі, оголоси Октотривогу. Октонавти, усі у шлюзовий відсік. Октонавти, ми маємо знайти так званого кита-привида. Твік? Якщо там щось є, це допоможе вам знайти його у темряві. Варто лишень поглянути у цей тепловізор для виявлення привидів, і ви побачите тепло, яке йде від його тіла. Тепловізор для привидів? Аж жишки трусяться спробувати. Готовий, Пейсо? Уперед! Твік, відчини октолюк. Готово, капітане! Цей пройди світ має бути десь тут. Сюди. Стоп! З цього рожевого рифу йдуть дивні візерунки тепла. Щоб це не було, воно десь поруч. Тоді нам краще перевірити. Октонавти, ходімо у розвідку. З цим рифом коїться щось дивне. Капітане, погляньте на це. Вона біла знизу. Дай на я спробую. Це не риф. Стрибаймо! Кит-привид!
Я так і знав, що це якийсь трюк. Зараз я тебе... Стривай, Квазі, ми досі не знаємо, з ким ми маємо справу. Він повертається. Що? Ви ніколи не бачили кита з сонячними опіками? Це, мабуть, іще один трюк привида. А може він зовсім і не привид? Привид? Кого ви назвали привидом? Я горбатий кіт. Я просто білого кольору. Гарна спроба, але ти рожевий. У мене на спині сонячний опік, тому мені було не дуже приємно, коли ви по ній потопталися. Це, мабуть, було дуже боляче. Та я сам винен. Вчора я провів забагато часу поблизу поверхні і отримав цей сонячний опік. З такими опіками ти маєш лишатися на дні подалі від сонця. Я б залюбки, та, на жаль, не можу затримати дихання надовго. Маю кожні 15 хвилин виринати на поверхню. Незабаром сонце пригріє з новою силою. Якщо ми нічого не вдіємо, твій опік посилиться. У мене є рішення, капітане. Це суперзаспокійливий крем з високим ступенем захисту від сонця. Підводна сила Белуги. Пейсо? Так, капітане? Думаю, нам знадобиться більше крему. Значно більше. Та це була моя остання пляшечка. Подивимось. Він виготовлений з води, морського мулу та грибних коралів. Грибний корал, точно! Про що це він? Одного разу, ще в піратські часи, мене хвилею викинуло на безлюдний острів. Єдине, що захистило мене від палючого сонця – це грибний корал. Він росте на мілководді і виділяє специфічний слиз, який захищає шкіру. Яка гидота! Та це ж просто чудово! Гайда! Завжди, Квазі. У нас немає часу, щоб знайти корали і доправити їх сюди, доки сонце не почне припікати. Він має попливти з нами. Мені шкода, друзі, та я не можу плавати на великій відстані з такими опіками. Якщо ми не можемо доправити корали до кита, тоді ми доправимо кита до коралів. Як же ми перевеземо кита? Твік, прийом. Нам потрібен ще човен. Без проблем, капітане. Який саме човен вам треба? Усі, що є. Октонавти, покваптесь. Ми маємо доправити цього кита на коралові рифи ще до світанку. Тримайся, хлопче, ми майже на місці. Ми маємо знайти коралові гриби на мілині. Яка дивовижа, горбатий кіт-альбінос. Альбінос? Китів, які народилися абсолютно білими, називають альбіносами. Насправді це дуже рідкісне явище. Слухайте, друзі, я не можу постійно перебувати під водою. Може, дасте мені можливість подихати? Капітане, кіту потрібно подихати повітрям. Зрозумів. Квазі, ти чув? Чов! Стеж за ним. Твік, ти там? На місці, капітане! Ми маємо підняти нашого друга на поверхню. Приготуйтесь підійматись. Октонавти, до роботи! Ми маємо поквапитися. Сонце зійде з хвилини на хвилину. Агов, грибні корали прямо перед нами. Схоже, у нас з'явилася компанія. Тут ціла колонія кальмарів. Ми їх об'їдемо. На такій швидкості ми не встигнемо повернути, щоб їх оминути. Що ж нам робити, капітане? Невідкладне занурення. Не скажу, що я радий це чути. Ці корали – наша мета. На рахунок три. Один. Два. Три. Як приємно повернутися на дно. Молодці, октонавти. Та в нас ще багато роботи. Ha ha ha!
Ми ж не травмуємо корали? Грибні корали жорсткі і ні до чого не прикріплені. Їм не нашкодить таке приміщення. Ще трішки і... закінчили. Ніколи не знав, що з коралів роблять сонцезахисний крем. А я ніколи не знав, що існують білі рожеві кити. Дякую. Я відчуваю, як крем вже діє. На все добре, друзі! Але будь обережним. Не проводь багато часу на сонці. Давайте сфотографуємося. Завжди. Обережно, там опік. Ой. Чудово. Calling all Octonauts! Quasi! Peso! Charger! Dishy! Inkling! Wait! Turn up! Quasi, activate Creature Report! Creature Report! Creature Report! Creature Report! Facts! Humpback whales live in the sea! Check! Check! They breathe air like you and me! Check! Check! If humpback whales get too much sun, their skin will burn, which isn't fun. A few of them are very pale. Check. Albino means their skin is white from head to tail. That's right! Go humpback! Go humpback! Go humpback! Creature Report! Creature Report! Creature Report! We're done with our mission! Octonauts at ease! Until the next adventure!